Велика інспекція пасажирських перевізників. Її влаштували представництво президента в Криму спільно з Укртрансбезпекою і поліцією на пункті пропуску Каланчак. Там водії самовільно і без належних дозволів набирають пасажирів, підвозять тих, хто прямує в окупований Крим або їде з нього в різні міста на материку. Більше того, на Каланчаку незаконно функціонує ціла автостанція. Подробиці далі. Біля пропускного пункту Каланчак інспекція. Співробітники Укртрансбезпеки спільно з поліцією та представництвом президента в Автономній Республіці Крим перевіряють водіїв пасажирських автобусів. И лицензия, и все. Давайте показывайте документы, чтобы было, Если есть, значит есть. Перша перевірка і перший порушник. Ось цей чоловік править по 200 гривень за те, щоб доїхати з Каланчаку до Херсона. І вже зібрав цілу маршрутку людей. Та документів на це немає жодних. І коментарів уникає. Ему грозит статья 164, административное правопорушение. Это штраф в размере от 17 тысяч гривен. Сарафанне радіо рознесло інформацію про перевірку миттєво. Тому нині на Каланчаку усього кілька автобусів. Пані Людмила їхала із Криму до доньки, та наразі виїхати не може. Хотіла до дочки на Ніколаїв заїхати, тут не можу доїхати, не знаю, в зв'язку з чим. Натомість оголошення на Каланчаку рясніють пропозиціями. Перевізники пропонують дістатися не лише до Херсона та Миколаєва, а навіть до анексованого Криму. Євпаторія, Судак, Керч – це неповний перелік пропозицій. Серед них з десяток телефонів перевізників. До представництва президента України у Криму ледь не щодня надходять десятки скарг на роботу таких от незаконних перевізників, розповідає Ізет Гданов. Ми опрацьовуємо питання з місцевою владою щодо налагодження ситуації з легальними пасажирськими перевезеннями. Це питання стоїть на особистому контролі, тому що це питання національної безпеки. Ще одне питання безпеки – діяльність так званої автостанції поблизу КПВВ «Каланчак». Де юре цієї будівлі не існує, а де-факто є. І хоча керівництва на місці немає, на дошці оголошень поруч з інструкціями знаходимо суб'єкта господарювання із юридичною адресою місто Одеса. Відповідно до кадастрової карти, земля тут в постійному користуванні Північно-Кримського каналу. Жодного дозволу Північно-Кримський канал не надавав. Усі споруди незаконні. Тому є 2 кримінальних провадження Херсонської поліції. Буде вжити відповідні заходи реагування. За підсумками інспекції на Каланчаку, представництво президента вимагає від управління Північно-Кримського каналу вжити заходів щодо незаконної споруди, так званої автостанції, і демонтувати її. А каланчацькій адміністрації оголосити конкурс та налагодити легальні пасажирські перевезення. Оксана Ващук, Заман, АТР.